Всім привіт! Ви на каналі Алат. В цьому відео в'яжу ось таку подушку у вигляді корівки Мілки. На одній стороні вишиті очі та ніс, також є вушка та ріжки. На іншій стороні вишитий надпис. Розміри подушки 35 на 35 см. Майстер-клас з описом всіх дій та списком необхідних матеріалів можна завантажити на моєму сайті alat.pro. Посилання під відео. Для в'язання самої подушки буде потрібна плюшева пряжа бускового та білого кольорів в 100 метрах 100 грамів. Для деталей носу та очей пряжа персикового та чорного кольорів такої ж товщини. Для наповнення використовую холофайбер. З інструментів беру маркери, гачки номер 6 та 4,5, ножиці та голку для зшивання в'язаних виробів. Першим покажу принцип в'язання подушки. Гачком номер 6 набираю 39 повітряних петель пряжею білого кольору. Далі в цей же ланцюжок набираю ще 44 петлі пряжею бускового кольору. В місці переходу кольору білу нитку відрізаю, залишаючи кінець 10 см, та зав'язую 3-5 вузлів з білою та бусковою ниток. Перший з них сильно не затягую, щоб не затягнути саму петлю ланцюжка. Перевіряю кількість набраних петель, всього їх має бути 83, та замикаю ланцюжок в коло. Ланцюжок має не перекручуватись. Далі всі рядки в'язатиму по спіралі. Стовпчики без накиду в'яжу перекрученими. Перша петля першого рядка бускова, а наступна біла. Тому бусковий стовпчик я пров'язую не повністю. Останню його петлю в'яжу вже білим кольором. Ось так. Ставлю маркер в першу петлю рядка, вона бускова. Бускову нитку відрізаю та зав'язую кінці білої та бускової пряжі на 3-5 нетугих вузлів в місці переходу кольору. Далі в'яжу білим кольором по схемі потрібну кількість стовпчиків. Стовпчик перед заміною кольору знов пров'язую не повністю. Останню його петлю в'яжу бусковою пряжею. Білу пряжу відрізаю, кінці зав'язую. Таким способом в'яжу по схемі потрібну кількість стовпчиків кожного кольору в рядку. Починаючи з другого рядка, всі петлі в'язатиму за передню напівпетлю, щоб полотно сильно не перекручувалось. Обов'язково помічаю маркером початок ряду. Повний опис в PDF-форматі є на моєму сайті, майстер-клас повністю безкоштовний. Посилання в описі під відео. Прибавок чи убавок в даній деталі немає, тільки заміна кольору.
Потрібно зв'язати всього 37 рядків. Ось як виглядає деталь подушки. Є легкий перекос, але це ніяк не вплине на кінцевий результат. Вузли всередині виглядають ось так. Кінці залишайте плюс-мінус 10 см. Далі складаю деталь так, як має виглядати подушка, і бачу, що кінець останнього рядка на згин трохи не попадає, і я просто дов'яжу потрібну кількість стовпчиків до згину. Останню петлю пров'язую з'єднувальним стовпчиком. Нитку не відрізаю. Далі вивертаю подушку на виворотній бік, вирівнюю та зшиваю верхній край зсередини з'єднувальними стовпчиками. Пров'язую за напівпетлі, які ближче до лицьової сторони. Ось як виглядає. Нитку добре закріплю та відрізаю. Вивертаю деталь на лицьовий бік та все добре розправляю. Тепер наповнюю подушку холофайбером. Добре розподіляю його всередині. Закриваю низ білою пряжею по передній стороні подушки, так само з'єднувальними стовпчиками. В процесі донаповнюю подушку холофайбером. Нитку добре закріплюю та ховаю всередині.
Головна деталь готова. Ріжки в'яжу гачком номер 4,5 та білою пряжею. Починаю з кільця амігурумі, в яке пров'язую 6 стовпчиків без накиду. Далі в'язатиму по спіралі, тому помічаю початок ряду маркером. В другому рядку роблю 3 рівномірні прибавки. В'яжу 1 стовпчик без накиду, прибавка, повторюю стовпчик без накиду, прибавка і ще раз стовпчик без накиду, прибавка. Третій та четвертий рядки в'яжу без прибавок по 9 стовпчиків в рядку. В п'ятому рядку роблю знов 3 рівномірні прибавки. В'яжу 2 стовпчики без накиду, прибавка, 2 стовпчики без накиду, прибавка і 2 стовпчики без накиду, прибавка. Шостий та сьомий рядки без прибавок по 12 стовпчиків в рядку. Восьмий рядок. Чергую. 3 стовпчики без накиду, прибавка і так до кінця рядка. Знов 3 рівномірні прибавки. Дев'ятий рядок в'яжу без прибавок. 15 стовпчиків без накиду. Десятий рядок. Чергую. 4 стовпчики без накиду, прибавка. І так до кінця рядка. Одинадцятий рядок пров'язую 18 стовпчиків без накиду. Нитку закріплюю, залишаю довгий кінець для пришивання до подушки та відрізаю. Таких в'яжу всього 2 деталі. Добре їх розправляю, наповнюю холофайбером та надаю потрібної форми.
Тепер зв'яжу вуха. Кожне складається з двох однакових деталей. Одна бускова, одна біла. Починаю з бускової. Набираю 7 повітряних петель гачком номер 4,5. Перший рядок. Пров'язую стовпчик з накидом в третю від гачка петлю. Далі в'яжу 3 стовпчики з накидом. В останню петлю пров'язую 7 стовпчиків з накидом. Далі 3 стовпчики з накидом. П'ять стовпчиків з накидом в петлю, в яку був пров'язаний перший стовпчик. І з'єднувальна петля в верхню петлю стовпчика з 3 повітряних петель на початку рядка. Другий рядок. Вводжу гачок між двох сусідніх стовпчиків і пров'язую стовпчик без накиду та 2 повітряні петлі підйому. В наступні 5 петель пров'язую по одному стовпчику з накидом. Далі роблю такі прибавки. В одну петлю стовпчик з накидом та полуторний стовпчик. В наступну петлю 2 полуторних стовпчика. Наступна прибавка потрійна. Полуторний стовпчик, стовпчик з 2 накидами та полуторний стовпчик. В наступну петлю 2 полуторних стовпчика симетрично від потрійної прибавки. В наступну петлю полуторний стовпчик та стовпчик з накидом.
В наступні 5 пров'язую по одному стовпчику з накидом. Далі роблю такі самі прибавки. В одну петлю стовпчик з накидом та полуторний стовпчик. В наступну петлю 2 полуторних стовпчика. Наступна прибавка потрійна, полуторний стовпчик, стовпчик з 2 накидами та полуторний стовпчик. В наступну петлю 2 полуторних стовпчика. І в петлю, з якої виходить стовпчик з 3 повітряних петель, пров'язую полуторний стовпчик. Закінчую з'єднувальним стовпчиком в третю з 3 повітряних петель першого стовпчика ряду. Петлю захватую за обидві половинки. Нитку не відрізаю. Тепер зв'яжу таку саму деталь з білої пряжі. На ній нитку закріпляю та відрізаю. Зшиваю обидві деталі між собою, склавши виворотною стороною до виворотної сторони, стовпчиками без накиду по колу. В'яжу по стороні білої деталі. Всі кінці ниток ховаю всередині. Нитку не відриваю, стягую вузький край через 6-8 петель з'єднувальним стовпчиком, таким чином придавши вуху потрібної форми. Залишаю кінець нитки для пришивання до подушки та відрізаю її. Нитку ховаю в скручений край. Ось таке вушко виходить. В'яжу таке саме ще одне. Тепер деталь носу. Гачок номер 4,5 та персикова пряжа. Набираю 7 повітряних петель. Перший рядок. 5 стовпчиків без накиду, починаючи з другої від гачка петлі. В
В останню петлю 5 стовпчиків без накиду. В наступні 4 петлі по стовпчику без накиду. І 4 стовпчики без накиду в останню петлю. Закінчити з'єднувальною петлею в перший стовпчик рядка. Другий рядок. 1 петля підйому, 6 стовпчиків без накиду. Далі 3 прибавки, тобто по 2 стовпчики в кожну з 3 петель на повороті. І повторюю 6 стовпчиків без накиду. Три прибавки. Закінчити з'єднувальною петлею в перший стовпчик рядка. Третій рядок. Петля підйому, 6 стовпчиків без накиду. Далі прибавка. Стовпчик без накиду. Прибавка. Стовпчик без накиду. І ще раз прибавка. Стовпчик без накиду. Далі 6 стовпчиків без накиду. І так само прибавка. Стовпчик без накиду. Прибавка. Стовпчик без накиду. І ще раз прибавка. Стовпчик без накиду. Закінчую з'єднувальним стовпчиком. Четвертий рядок. 1 петля підйому, 6 стовпчиків без накиду. Далі 2 стовпчика. Прибавка. Два стовпчика. Прибавка. І ще раз 2 стовпчики. Прибавка. І симетрично 6 стовпчиків без накиду.
Далі 2 стовпчики, прибавка, два стовпчики, прибавка, і ще раз 2 стовпчики, прибавка. З'єднувальний стовпчик. П'ятий рядок. Петля підйому, 6 стовпчиків без накиду, далі прибавка, 3 стовпчики без накиду, прибавка, 3 стовпчики, і ще раз прибавка, 3 стовпчики без накиду. І знову 6 стовпчиків без накиду. Прибавка, 3 стовпчики без накиду. Прибавка, 3 стовпчики. І остання прибавка і 3 стовпчики без накиду. З'єднувальний стовпчик. І останній 6-й рядок. Петля підйому, 6 стовпчиків без накиду. Далі прибавляю так: 3 стовпчики без накиду, прибавка, стовпчик без накиду. І знову 3 стовпчики без накиду, прибавка, стовпчик без накиду. І ще раз 3 стовпчики без накиду, прибавка, стовпчик без накиду. І з другого боку 6 стовпчиків без накиду, і прибавки 3 стовпчики без накиду, прибавка, стовпчик без накиду. І знову 3 стовпчики, прибавка, 1 стовпчик. І останнє 3 стовпчики, прибавка, стовпчик. З'єднувальний стовпчик і закінчуємо.
Ось така деталь має вийти. Нитку виводжу на виворотній бік, закріплюю та відрізаю. Тепер очі. Кільце амігурумі пров'язати 6 стовпчиків без накиду та замкнути в коло з'єднувальним стовпчиком. Нитку закріпити та вивести на виворотній бік. Зв'язати другу деталь. Кінці ниток зв'язати та відрізати. Подушка вже майже готова, залишилось пришити всі деталі до неї. Очі краще пришивати ближче до носу на відстані 7-10 см між очима. Деталь носу трохи наповнити холофайбером. Ніс та очі я пришиватиму звичайними нитками, а вуха та ріжки плюшевою пряжею. Вуха пришиваю до верхніх кутів подушки, трохи загортаючи кут всередину та пришиваю по колу. Ось так. Така чудова ніжна подушка-корівка вийшла. Ще я додала вії та ніздрі, а також вишила надпис з іншого боку. Пишіть в коментарях, чи сподобалась вам ідея та майстер-клас. Всім дякую за перегляд, лайк та підписку. Па-па!